Саме нинішній рік став ювілейним для фермерського господарства «Прогрес». 20 років відданої і доброчесної праці сільських трудівників та умілого керівництва зробили «Прогрес» одним з найпотужніших і найефективніших підприємств Балтського краю та Одещини. Тож ця молода, але значна дата спонукає не лише підсумувати свої досягнення, але й намітити основні принципи подальшого розвитку. Однак перед цим варто відзначити усіх тих людей, які наполегливо і старанно створювали авторитет і горде ім'я цього господарства. І 15 березня в приміщенні Плосківського сільського будинку культури відбулося урочисте і пишне святкування з нагоди 20-ї річниці з дня заснування фермерського господарства «Прогрес». Як представник депутата обласної ради Петровського Сергія Олександровича, він сьогодні, на жаль, не зміг бути на цьому святі. Я хочу привітати СВГ «Прогрес», привітати Михайла Дмитровича з цією такою важливою в житті господарства датою, побажати, щоб надалі це підприємство процвітало, щоб та політична ситуація, яка сьогодні склалася, щоб вона змінилася на краще, щоб нарешті влада зглянулася на простих виробників, на людей, які формують національний продукт, і у той мораторій на землю, який захищає наша партія, і от на сесії районної ради депутати підтримали рішення про те, що звернутися до президента, до Верховної ради, до Кабінету міністрів, про те, щоб не дозволити зняття мораторію на землю в тому вигляді, в якому він сьогодні пропонується жителям України. Хочу побажати, щоб нарешті влада врахувала всі вимоги людей, щоб запропонувала таку модель господарства, коли прості селяни, фермерські господарства, сільськогосподарські господарства могли спланувати свою діяльність, могли працювати в спокійних умовах, щоб нічого не заважало їхньому бізнесу. Ну і, звичайно, розвивати не лише великі міста нашої держави, а й от такі прості села, як село Плоске. Бажаю всім здоров'я, наснаги, подальшого розвитку господарства і процвітання селу Плоскому. Хочу привітати всіх, хто робив уже в отноводстві, всіх доярок, скотників, так само і Михайла Дмитровича, зоотехніків. Всю ветслужбу району. В СВГ «Прогрес» я роблю з 90-го року, дояркою роботою, 20 років, як Михайло Дмитрович працює з нами. Вітаємо його із святом сьогоднішнім. Обіцяв нам корови хороші купити нам, щоб ми доїли по 5-6 тонн на корову. Я думаю, що наше желання сповниться. Колектив у нас хороший. У нас зооферма молода, працююча. З нами хорошо лади. У нас весь колектив молодий. Так що стараємося і будемо далі працювати з Михайлом Дмитровичем. Желаємо щастя, здоров'я йому і самого-самого найкращого. Добрий день вам, люди працьовиті, ми сонечком зігріті і дощами вмиті. Ми хочемо сьогодні всіх вас привітати на нашому гарному, чудовому святі. 20 років біля штурвалу – це багато чи мало? Все залежить від того, як ви ці 20 років проведете, яким буде ваше оточення, які мрії будуть у вас, поставлені цілі і вирішені завдання. Так уже ведеться, що українське село в основному працює, а не святкує. Україна селянська – це не тільки гектари чорнозему чи центнери збіжжя. Україна – це сільська честь, це правда рідного краю. Це гордість предків за своїх нащадків, що й зараз зберігають вікові цінності праці на землі. Так було завжди. Ми – народ міцних вікових сільськогосподарських традицій. І Балтщина, і наше Плоске – славне працею своїх трударів. Все міняється. Як у всьому світі, так і у нас, в нашому сільськогосподарському підприємстві. Керівники приходять і йдуть,
залишаючи за собою певний слід. Але є люди, для яких ця робота стала сенсом життя. Таким керівником став Михайло Дмитрович Лазаренко. Всю дорогу Михайла Дмитровича підтримують люди, які теж віддані своїй справі. Справжні патріоти рідного краю. Це вони 15 березня далекого 1997 року довірили йому, молодому спеціалісту, лікарю-ветеринару, подальшу долю господарства. Долю свою та майбутніх поколінь. Одностайно обравши його своїм керівником на відкритих зборах трудового колективу, який налічував тоді 570 осіб. Це було вперше, тому що до цього часу керівників призначали райком партії, вищі інстанції, а Михайло Дмитрович став керівником вперше обраним людьми. Його підтримали не лише як працівники господарства. Колишній вчитель, голова ветеранської організації Іван Лукич Китайгородський говорив: «Досить нам привозити керівників в мішку, треба вибрати свого». І теж запропонував Лазаренка Михайла Дмитровича. Що змінилось з того часу? Земля – найдорожчий скарб, яким тільки володіло людство. Це хліб та до хлібу, це добробут і гарна слава працівників сільського господарства, міцне сьогодення та щасливе майбутнє. Добре розуміючи цю основоположну істину, пов'язав своє життя із землею-годувальницею Михайло Дмитрович Лазаренко. Народившись в селі Плоскому на півночі Одеської області, де найкращі на Україні чорноземи, Михайло Лазаренко з самого дитинства навчився цінувати рідну землю, важку селянську працю та запах хліба. Все своє свідоме життя присвятив аграрному виробництву. Благословляю тебе, сину, на добрі діла, на служіння людям, і щоб ти здоровий, щасливий був мені. З щирого материнського благословіння. Кожна справа, за яку б не брався Михайло Дмитрович, закінчувалась успіхом. Шляхом колосальних змін при тісній підтримці трудового колективу селянсько-фермерське господарство «Прогрес» впевнено здолало важкий шлях випробувань і стало флагманом сільського господарства Одещини. Працювати в ім'я розвитку і процвітання рідного краю, достойного життя його мешканців стало метою молодого керівника. Палка любов до землі, вмілий підхід до її обробітку, повага до людей праці не залишились без уваги земляків. І 20 років тому люди довірили молодому спеціалісту Михайлу Дмитровичу Лазаренку управління спільним відкритим акціонерним товариством «Прогрес», яке згодом переросло в селянсько-фермерське господарство «Прогрес». Назву свою господарство швидко виправдало, адже стало одним із найпотужніших селянсько-фермерських господарств Балського району. Обравши пріоритетним напрямком своєї діяльності галузь насінництва, вирощування високопродуктивного та високоякісного насіння зернових та технічних культур, Михайло Дмитрович за декілька років вивів господарство в лідери сільськогосподарської справи Одеської області. Зміни відбулись колосальні. Керівник разом з трудовим колективом впевнено через важкий шлях випробувань пройшов шлях становлення господарства і підняв його до нинішнього рівня. Працю Михайла Дмитровича оцінено численними державними нагородами. Та найдорожча з них, мабуть, звання «Заслужений працівник сільського господарства України».
і всякий час гордимось ми вами. А ще прийміть наш запашний коровай, що визрів у праці і натхненні у нинішній рік сьогодення. Михайле Дмитровичу, приймайте вітання від колективу механізованої ланки, критого току, молочно-товарної ферми, магазину «Юлія», їдальні та бухгалтерії фермерського господарства «Прогрес Агро». Михайло Дмитрович по праву працює для людей і на державу. Її підтримує він славу, скільки він для нас зробив, за що й людську шану заслужив. Мудрість, розум, досвід, силу. Все на благо колективу, все на кращий результат. Він керівник і депутат, сім'янин, надійний друг, має оптиміст і сильний дух. Приклад є, з кого брати. Тож побажаємо йому і так надалі тримати. Стоїть зацілована всіма вітрами, колиска любові і пісня душі. Тут стелиться легка дорога до мами, стежина дитинство веде в спориші. Мама, це вона дає життя, це вона вчить жити, любити, творити, цінувати, шанувати. Завдяки матері Розалії Павлівні Михайло Дмитрович став таким, яким він є сьогодні. Розалія Павлівна, дякуємо вам за сина. Хай щастить у вашій хаті вам і всім, хто переступить ваш поріг. Хай щастить кожненькій деревині, що до хати віти притуля. Хай щастить малесенькій травині і вітерцю, що приліта здаля. Ви за всіх завжди дбайливі, така вдача у вас і доля, така ви. Бо ж як будуть всі навкруг щасливі, то щасливі будете і ви. Вам найкращі квіти сьогодні, вам ці квіти і гарні пісні. А ще побажання, хай ангел Господній завжди береже ваші ночі і дні. Наші не стало, коли скорі співав мама. До життя дорогу дав, коли ставить наші хати мама. То найбільші біль за сна, сні звірки в житті біль сна, мама. Розігріє нас тепло, прийми пісь своє крило, мама. Рідну маму бережіть, кожен день, кожну мить, бо душа її за нас болить, кожен день, кожну мить. Одиноко буде нам, коли вже не стане мам наших мам. Як без неба і води, так без нами ти завжди будеш сам. Тож любіть її сини, влітку взимку восени, час летить. Нам маму раз дає, а роки беруть своє, тож бережіть. Рідну маму бережіть, кожен день, кожну мить, бо душа її за нас болить, кожен день, кожну мить. Thank you.
лежить кожен день, кожну мить, бо душа і за нас болить, кожен день, кожну мить, і добави бережіть, кожен день, кожну мить, не тривожте і серце, а любіть. Селило наше красиве і квітуче, але все ж справжньою його окрасою є люди. Ми бачимо їх щодня, вони живуть поруч, вони скромні і працьовиті. Вони не звикли до слави, але їх щоденна праця, життя – то джерело людської мудрості і самовідданості. Сьогодні в цій залі знаходяться ті, хто віддав нелегкій праці кращі роки свого життя і зараз перебувають на заслуженому відпочинку. Їхні працьовиті руки, природна мудрість, невсипуща працездатність сприяли збереженню та розвитку галузі, зміцненню господарства. Це ветерани – хлібороби, тваринники, спеціалісти середньої ланки, різноробочі. Вославимо тих, хто про землю дбає в житті, хто разом з жайворонком зустрічає світанки, рілею милується в гарячим серпанку, хто розуміє мову тварини, хто надоями марку тримає, хто перебуває завжди в русі, кермо тримає автомобіля, комбайна і білоруса. Вітаємо щиро все наше братство, яке створює нам багатство. Слово для доведення наказу надається начальнику відділу кадрів фермерського господарства «Прогрес Агро» Главацькій Людмилі Михайлівні. Шановуючи звитяжну працю хліборобів, ветеранів і їх молоде покоління, чиї трудові здобутки прославляють наше село, сприяють зростанню могутності України, чия багаторічна сумлінна праця, особистий внесок в розвиток сільського господарства району, високий професіоналізм піднесли працю хлібороба до однієї з найпрестижніших професій та з нагоди відзначення 20-річчя трудової діяльності наказую. Перше. Вручити подарунки заслуженим ветеранам праці, людям хліборобського роду, що все своє свідоме життя присвятили священній праці хлібороба. До нагородження запрошую Михайла Дмитровича. Тульча Ніна Никифорівна, Ковальчук Марію Данилівну. Казаков Микола Никандрович, Зінська Галина Йосипівна. Хочу від себе і від імені всіх ветеранів праці подякувати Михайлу Дмитровичу за увагу, турботу і повагу до нас, за те, що не забуває, за те, що підняв господарство, за те, що ми в ньому не помилились. Бажаємо вам, Михайле Дмитровичу, успіхів, здійснення самих великих планів і мрій, добробуту, благополуччя, спокою і миру. Дорогі ветерани праці, нехай ваше життя буде таким теплим, як сонечко, таким мелодійним, як спів пташок, таким пахучим, як квіти у полі. Адже життя немов сірник, у безмежжі запалений Богом, що потомлені душі любов'ю та миром зігрів. Ось іще один рік покотився тихенько під ноги. Дай вам доле побільше щасливих і тихих років.
Ваші багатий життєвий досвід, майстерність, невтомність рук і сердець, любов до праці проростають в душах і справах нової зміни, служать нам дороговказом в оволодінні секретами трудової майстерності. І зміна у вас гідна, а їхня робота така потрібна. Ну скажіть, трудящі маси, де, коли, в які часи хтось відмовився від хліба, від сала і м'яса, а чи то від ковбаси? Вам, трударі земли, земний уклін, живіть у радості, без всякої тривоги. Хай посилає Бог сьогодні нам усім, врожаєм щедрим, повні всі стодоли. До слова для привітання та нагородження запрошується голова Балтської районної ради Пантелєєв Олексій Анатолійович та начальник управління екології та агропромислового розвитку Головченко Володимир Валерійович. Першими строками сьогоднішнього праздника був вопрос: 20 лет – это много или мало? Когда мы говорим о возрасте человека, мы понимаем, что 20 лет – это юношеский возраст, 20 лет – это только становление жизненного пути. 20 лет предприятию. Предприятию, проработавшему весь этот период под руководством одного человека. Предприятию, которое работает в стране, которая буквально на несколько лет старше самого этого предприятия. Это много или мало? Мне кажется, ответ очевиден. И, наверное, не ошибусь, если скажу, что в Украине предприятий с таким возрастом, с таким стажем и под бессменным руководством можно пересчитать по пальцам рук одного человека. Хочется пожелать вашему предприятию такого же рассвета, хочется пожелать вашему предприятию обрасти дочерними какими-то структурами. Всем работникам хочется пожелать крепкого здоровья, хочется пожелать любви, семейного счастья. И, конечно же, на любом празднике труда невозможно отметить, невозможно не отметить лучших из лучших. И сегодня, по предложению руководства вашего предприятия, я хочу вручить грамоту Балтской районной рады Храпенко Наталії Валеріївні за працю, активну життєву позицію, компетентність, ініціативність у роботі та з нагоди свята праці і пісні. Шановний Михайло Дмитрович, дорогі жителі села Плоського, працівники фермерського господарства, дозвольте вас привітати з вашим святом, побажати вам трудових здобутків, здоров'я, мирного неба над головою. Ваше господарство знане не тільки на теренах Балтського району та Одеської області, але й на території всієї нашої України. Підприємство поважне, уважаємо, займається сіменоводчеством. Мені, як керівнику управління, дуже приємно, що у нас на території району є таке господарство, яке можна з гордістю похвалитися на будь-якому зборах, на будь-якому собранні.
Ваше підприємство неодноразово і ваші працівники нагороджувались державними нагородами, відзнаками обласних адміністрацій та рад, районних державних адміністрацій. Тому дозвольте в особі Михайла Дмитровича побажати всім вам здоров'я, щастя, благополуччя сімейного, процвітання вашому підприємству. І дозвольте мені теж від імені Балтської районної державної адміністрації за поданням вашого керівництва нагородити одних із кращих працівників вашого підприємства. Як важко прожити на білому світі без знаних рук і тепла. Вже день догорає, а я все благаю, щоб ти, моя мила, була. Рідна моя, я шепчу твоє ім'я. Мамо, як тобі живеться, мила мамо, ти мені життя відкрила, мамо. Тепле сонце і ясна зоря. Мамо, пригорни мене до себе, мамо, ти моє безхмарне небо, мамо. Я люблю тебе на світі я. З далекого краю до пекла чи раю над щебен життя принесе. Для тебе співаю, бо вірю і знаю, що ти найдорожча за все. Рідна моя, я шепчу твоє ім'я. Мамо, як тобі живеться, мила мамо, ти мені життя відкрила, мамо. Тепле сонце і ясна зоря. Михайло Дмитрович на сьогоднішній день не проживає в своєму рідному селі на території Плоського, але про рідне село ніколи не забуває. Тут всюди його слід, його спонсорські кошти, його дбайлива рука. Це реконструйований пам'ятник воїнам-визволителям, побудована алея слави, церква, музей, відремонтоване приміщення сільської ради, фельдшерсько-акушерського пункту, відділення зв'язку, аптеки, магазину з товарами першої необхідності. Це сучасна музична апаратура у будинку культури. Тож, Михайле Дмитровичу, з цього приводу приймайте вітання від установ сільської ради. Шановний Михайле Дмитровичу, щиро вітаємо вас з трудовим ювілеєм. Від щирого серця бажаємо здоров'я. Без нього не милі всі добрі діла. Здоров'ї, багатство і радість, і сила. А більшого щастя у світі нема. Ваша енергія, мудрість та сила нехай не згадають ніколи з віками. Душа ваша чиста, велика і красива, та посмішка щира, хай буде між нами. Відомо, що кожен з присутніх вас поважає, і кожен в старанності не підкачає. З чудовим аграрієм і ми неледачі. Святом, здоров'я вам, сил і удачі! Thank you.
Васильович успішно працює не лише в сільському господарстві. На сьогоднішній день він очолює найбільше бюджетно утворююче підприємство Балтського району, приватне підприємство «Балтську швейну фабрику». З цього приводу до слова запрошуємо голову профспілкового комітету приватного підприємства «Балтська швейна фабрика» Щербакан Світлану Яківну. Уважаємо роботники «Прогрес», жителі села Плоскова, гості. Балтської швейної фабрики повезло, тому що 4 роки тому назад нашу фабрику возглавив Михайло Дмитрович Лазаренко. За этот період Балтська швейна фабрика стала одним із лучших предприятий на Україні, которая изготавливает швейные изделия для женщин, мужчин, спецодежду, которая отправляется в страны Европы и на украинские рынки. Но вам, жители села Плоскова и Прогресса, повезло, наверное, больше, потому что ваше предприятие Михаил Дмитриевич возглавляет 20 лет. За этот период времени предприятие стало одним из лучших. Это предприятие, которое оснащено новой техникой. Здесь достойная заработная плата. Люди довольны своей работой. А самое главное то, что здесь Михаил Дмитриевич подбирает и устанавливает кадры, которые действительно работают с отдачей на все 100%. И поэтому предприятие достигло таких больших результатов. Я хочу от имени коллектива Балтской швейной фабрики поздравить вас всех с этим праздником, пожелать вам крепкого здоровья, счастья, удачи, благополучия. Ну и чтобы земля вам каждый год давала высокие-высокие урожаи. Мы показываем вам сегодня коллекцию весенне-осенних изделий. Сейчас увидели, можно приобрести в магазине Балтской швейной фабрики. Михайло Дмитрович веде активну політичну діяльність. Він очолює потужну політичну організацію Всеукраїнське об'єднання партії «Батьківщина» в Балтському районі. До слова запрошується помічник та радник депутата Одеської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання партії «Батьківщина» Михайла Дмитровича Лазаренка, Олександр Володимирович Нечепорук та Людмила Юхівна Антонова. Шановний Михайло Дмитрович, шановні гості, жителі села, працівники, ветерани фермерського господарства. Сьогодні дійсно на території села Плоске, Плосківської сільської ради, велике свято. 20 років з дня народження фермерського господарства під керівництвом Михайла Дмитровича Лазаренка. Підприємство своїми урожаями, агротехнічними новинками відоме на всю нашу Україну. Це, звичайно, заслуга людей, які працюють в даному підприємстві, і його керівника, депутата Одеської обласної ради Михайла Дмитровича Лазаренка. Ми вітаємо всіх з цим чудовим святом, з днем народження. Міцного-міцного здоров'я, мирного сів неба та високих врожаїв. Михайло Дмитрович, до того чайника ми хочемо запропонувати вам тортик. Ми хочемо від наших колективів
більш юних, таких, які ви очолили від колектива радіо, від громадської приймальні, від партії «Батьківщина» районної і міської, привітати вас, побажати, щоб всі ваші проекти, яким вже 20 років, яким 5, яким 2 роки 1 і яким мінус 1 і мінус 2, щоб вони всі у вас здійснювалися і мали такий же успіх, як ваше господарство сільськогосподарське. І як обласного депутата Михайла Дмитровича ми просимо вручити нагороду. Спорядження Одеської обласної ради про нагородження запорожан Тетяни Михайлівни. За багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток регіону та високу професійну майстерність нагороджується цінним подарунком, наручним годинником Одеської обласної ради запорожан Тетяна Михайлівна, доярка фермерського господарства «Прогрес Аглор», голова обласної ради Анатолій Ігорович Урбанський. Хочу вас всіх поздравити з праздником сьогодні. Желаю вам щастя, здоров'я, все-все найкраще. А вам, Михайло Дмитрович, много-много лет. Хочу запросити на сцену погребну Антоніну Борисівну. Це голова нашого первинного осередка в Плоському. І ще передаємо партійні квитки всієї нашої партійної організації, 45 штук, щоб вона роздала всім нашим партійцям. І хочу всім побажати щастя, успіхів і миру. Дякую. Слово для виступу надається керівнику фермерського господарства «Прогрес Агро», заслуженому працівнику сільського господарства України, депутату Одеської обласної ради Михайлу Дмитровичу Лазарет. Дорогі мої односельчани, дорогі мої земляки, дорогі мої однокласники, друзі, і відверто скажу, що в принципі, навірно, в цьому сценарії, який вже прозвучав, майже всі добрі слова були сказані в адресу мене як керівника, в адресу всіх людей, які сьогодні знаходяться в залі, і в адресу тих, яких людей сьогодні не змогли прийти з тих чи інших об'єктивних причин. Все, що ми зробили з вами, те, що ми робимо, це все завдячуючи в першу чергу вам. Вам, тому що ви дали мені перший наказ і ви мені перші дозволили очолити трудовий колектив, який починався з села Плоско. На сьогоднішній день, якщо ви вже знаєте, у нас в підрозділах, різних підрозділах працює більше 570 осіб. Сьогодні люди працюють на різних участках і на сьогоднішній день вони прославляють в цілому Україну. На сьогоднішній день в адміністрації президента лежать нагородні листи на 12 осіб нашого підприємства. Я думаю, що на протязі цього року вони отримують, починаючи від звання заслуженого працівника сільського господарства до інших нагород, які будуть, будемо казати, спонукати до кращої праці. Я хочу подякувати в першу чергу всім людям, які дали можливість нам працювати на нашій рідній землі. Хочу подякувати всім вчителям, які вчили нас правильно жити і правильно хазяювати на цій землі. Я хочу вспомнити тих людей, на превеликий жаль, яких уже немає, але які нас підтримували, які разом з нами йшли на протязі всього цього періоду. 20 років, багато чи мало. Якщо взяти для простої людини, то вроді би це тільки початок, це тільки людина виходить на життєвий шлях. Якщо взяти 20 років підприємства, то ви знаєте, що не все так було просто, не все так було легко на протязі цього періоду. В залі присутні люди, з якими ми починали піднімати бувший радгосп «Прогрес». Ви пам'ятаєте, якими тракторами ми працювали? От сидять механізатори, які поля в якому стані були, які культиватори були, це сівалки 3,6. Але ми впоралися, ми змогли, ми підняли. І на сьогоднішній день дійсно підприємство одне з найкращих не тільки в районі, в області, в цілому на Україні. Наше насіння на сьогоднішній день ми продаємо в різні кутки нашої ненької України, продаємо також за границю. Але саме велике надбання, саме найцінніше, що у нас є, це все-таки трудові ресурси. Це ті люди, які працюють важко на землі. Це ті люди, які в 3 години ночі вже йдуть на ферму. До речі, молочно-товарна ферма в повному обсязі в Плоскому єдина залишилася. І я хочу довести до вас до відома, що ми прийняли рішення і будемо зараз займатися племінним конярством. Тобто ми завозимо орловських рисаків і на сьогоднішній день на території нашої молочно-товарної ферми вже є три перших
екземпляра, так можу сказати, яких ще немає практично ніде в Одеській області. Ми плануємо до кінця року мати більше 15 голів для того, щоб розвивати конярство, тому що це досить непогана і прибильна, будемо казати, така отрасль тваринництва. Але в цілому, якщо подивитися правді в вічі, то на сьогоднішній день країна переживає не кращі часи. І можна сказати, що в період війни, яка йде на території України, по-різному її можна називати. Називають її АТО, називають її ще і по-іншому, але на сьогоднішній день кращі сини та дочки знаходяться на передових рубежах нашої неньки України. В тому числі односельці наші теж перебували і віддавали, будемо казати, і ризикували своїм життям. Завдячуючи Богу, навірно, завдячуючи нашим молитвам, всі вернулися живі і здорові, я надіюся, що так буде і далі. Дуже б хотілося, щоб ми їх зустрічали і святкували з ними тільки хороші, добрі, будемо казати, позитивні новини, які вони будуть. Я хотів би вас всіх ще раз і ще раз подякувати за те, що ви дозволили, за те, що ви мене підтримали, за те, що ми разом з вами будемо рухатися вперед. Планів підприємства є дуже багато. Я думаю, що про ці плани ви знаєте в найближчий короткий термін. Я думаю, що на території господарства запрацює переробка, яка дасть ще нових 20-30 робочих місць для того, щоб краще почувалися себе люди. Ну і саме важливе, якщо ми не будемо створювати нові робочі місця, з Плоского залишиться хуторок. Якщо він буде хуторок, якщо не буде дітей гомілких, то не буде школи. Тобто село перестане існувати. То моя задача найбільша – зробити максимально більше робочих місць, зробити максимально достойну заробітну плату, щоб люди жили, працювали і гордилися своїм селом. Я зроблю максимум зусиль, щоб воно відродилося, і щоб все-таки воно було не якоюсь окраїною, а щоб воно було центром вселенної. Все-таки Одещина і наш Балтський край – один із найкращих в Одеській області. А Балта наша – це северна столиця. Святом вас!
гору половини, де сліпі потоки ріки, де свирічки день розпай. Литься пісня на просторі, виноси на наше море, проливний рідний край. І пустий дай, вона поравнує пісня ця, пісня ця, про чудовий край, чарівний край, черемошай, друга. І друга, і друга, ти моя любов, і рідна мать, і та моя. І всі разом! Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом стілю вас зустріну, файну пісню заспіваю, шану вашим світлим я. І всі, гей! У стіні зараз, вона твора мені пісня ця, пісня ця, про чудовий край. Чарівний край, черемошай, друга. Край, мій рідний край, пісня мій край, серця і друга.